Абсолютно відсторонилися від і цього підприємства, і підготовки до опалювального сезону 2021-2022 року. І коли обласна комісія виїхала туди на місце, і ми так само там були, і ми зрозуміли, що не то, що ніхто не готується до опалювального сезону, навпаки, відбулись певні дії, які ускладнюють взагалі роботу цього механізму. Тому зрозуміло, що це будуть розбиратись правоохоронці і вони дадуть свою оцінку. З іншого боку, міська влада повинна розуміти, що згідно закону про місцеве самоврядування, вона несе пряму відповідальність за це. І тому ми зараз, я думаю, що повинні почути позицію міського голови. І з свого боку, як обласна влада, думаю, що все зробимо для того, щоб ви не залишились сам на сам з міським головою, навіть якщо він там надумав нічого не робити, там яким чином бездіяти.